10:25 за Києвом. Ми продовжуємо живий етер на четвертому телеканалі. І просто зараз коротко про головне. Відмовилися змінити запобіжний захід. Херсонський міський суд ще на 2 місяці продовжив арешт для найманця так званої самооборони Криму, якого затримали в червні. Про це інформує прес-служба прокуратури Автономної Республіки Крим. Раніше заявляли і з'являлася інформація, що екс-бойовика можуть відпустити під заставу у зв'язку з нещодавнім рішенням Конституційного суду України. Вийшов з-під варти і знову взявся за старе. На Дніпропетровщині підірвали банкомат. Організатора нападу 2 дні тому випустили із СІЗО під заставу. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку повідомив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Амброськін. Він зазначив, усіх членів банди затримали, а також поскаржився на роботу українських судів, які зводять на нівець зусилля правоохоронців. Арешт із правом на заставу в 115 тисяч гривень обрали запобіжний захід росіянину, якого підозрюють у шахрайстві зі збутом фальшивих купюр. Про це повідомляє прес-служба столичної прокуратури. Своїх жертв аферист знаходив через інтернет, пропонував продати іноземну валюту за привабливим курсом. Всього зловмисник ошукав щонайменше 4 людей на загальну суму понад 210 тисяч гривень. Долар і євро знову подорожчали. Національний банк встановив офіційний курс гривні на рівні 26 гривень 3 копійки за долар. За добу американська валюта зросла на 17 копійок. Євро теж додав у ціні і коштує 29 гривень 19 копійок. Становище українських моряків та політв'язнів Кремля будемо обговорювати сьогодні у цій студії разом із гостем. Це правозахисник Володимир Чемерис. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго ранку. Добрий день. Ну що ж, близько півгодини тому повернулися родичі наших політв'язнів з Москви. Зараз можемо послухати і побачити, як це відбувалося. Наші журналісти їх зустрічали на вокзалі. Получилось так, что я подошла к самому, ну, к той клетке, как возможно это сказать, и подержать его за руку. Мы могли что-то передавать, маяковать какими-то там жестами. То есть они были в очень прекрасном настроении. Даже конечно. Некоторые даже конфеты передали, детям смогли передать. Хотя это вообще запрещено. Вообще сейчас другая ситуация, абсолютно. Но состояние все равно детей, вы сами понимаете, чем больше они там находятся, тем все тяжелее и тяжелее. Это морально, психологически. Они держатся, делают вид, что держатся. Якобы им хорошо, но мы же прекрасно понимаем, что им очень плохо. И мы уходим и видим прямо слезы на глазах. Естественно, мама уходит, и это очень тяжело. Ну, родичі зазначили, що попри те, в яких умовах перебувають хлопці, все одно вони в піднесеному настрої і усміхалися, досить таки позитивно налаштовані. До речі, теж ми вчора дивилися теж сюжет, і було видно, що, ну, дійсно, можливо, через те, що якраз на цих засіданнях суду у них навіть самих є можливість зустрітися, побачитися один з одним, підтримати одне одного і поговорити. Якщо не про настрій, а про дійсний стан справ, який є сьогодні, чи є дійсно такі передумови для позитиву, чи, власне, цей позитив з їхнім звільненням поки що відтерміновується на невизначений час? Прошу, будь ласка, пане Володимире. Я думаю, що у багатьох з'явився оптимізм останнім часом. Питання в тому, що останній обмін відбувався в грудні, аж в грудні 2017 так. року. І тоді, власне, сподівалися, що вже, можливо, навіть у лютому, чи навіть в січні 2018 року вже може бути звільнений Сенцов, Карпюк і так далі. Проте попередня владна команда продемонструвала свою нездатність звільнити людей, здійснити обмін замість того, щоб йти до, власне, цієї мети повернення українських громадян в Україну і російських в Росію, займалися просто де-факто виборчою кампанією. Таке враження було, що для них, мається на увазі для попередньої влади, не було головне питання звільнення. Головне питання було проведення політичних кампаній заради того, щоб, власне, набрати собі очки на президентських виборах. Зараз зі зміною
президента. Ми бачимо, що по-інакшому почали реагувати і наші західні партнери, тому що з'явилася надія на те, що, власне, відбудеться такий певний прорив хоча б в плані обміну громадянами, які утримуються з одного і з іншого боку. І зараз ми вже бачили сигнали, ну, скажімо так, не, поки що не однозначні і поки що не певні, але була зустріч радників голів держав нормандської четвірки, де говорилося про це. Говорилося про обмін полоненими і в телефонній розмові президентів України і Російської Федерації. Про це ж говорилося і в контактах, наприклад, от Лаврова, міністра закордонних справ Росії, і Хайка Мааса, міністра закордонних справ Німеччини. Якраз про це все говорилося. І, власне, але поки що є певні трудності. Я думаю, вони носять політичний характер, пов'язані з тим, що у нас за два дні будуть вибори. Ми не побачили ні звільнення поки що Кирила Вишинського, ні в з іншого боку, ні звільнення наших моряків, а це дзеркальні процеси. І, але все-таки, я думаю, що скоро після виборів ми побачимо звільнених моряків. Я не виключаю, що навіть завтра. А давайте послухаємо ще одну думку. Адвокат Ростислав Кравець з нами на зв'язку. Пане Ростиславе, доброго ранку, вітаємо вас. Доброго ранку. З юридичного погляду, чи можливе звільнення моряків до оголошення вироку? І ось щодо термінів, дійсно, різні думки є. Хтось каже, що варто чекати восени їхнього звільнення. Звичайно, хотілося б якомога швидше. Яка ваша думка? Ну, насправді, що стосується, чи звільнять моряків до вироку, це таке, знаєте, гадання на точені гуще. Тут, на мій погляд, існує досить велика кількість політичного впливу на цю справу. Тому що з юридичної точки зору моряків повинні були вже звільнити. Є відповідне рішення міжнародного цього трибуналу, який Росія фактично визнає. І Росія сама неодноразово зверталась до цього трибуналу, коли мова йшла про їх суда, про порушення прав Росії. Тому незвільнення наразі і невиконання рішення цього трибуналу морського і, відповідно, в подальшому підставою для відмови Росії в задоволенні їх скарг, які вони будуть тоді подавати стосовно захисту прав вже Російської Федерації чи російських суден, які будуть знаходитись під юрисдикцією Росії. Але тому, попри рішення трибуналу, моряки все одно залишаються в Росії. Тому це виключно буде політичне рішення. Тому що юридичні всі підстави для звільнення є. Вони з'явилися ще місяць тому. І на сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що Росія подовжила їм терміни тримання під вартою, ніхто звільняти не збирається. Тому очікувати, от знову ж таки, на обмін з Вишинським, я вважаю, що це взагалі певне безглуздя. Ну, що це за обмін? Тим обмін. Ну, ладно, тоді ми закривали очі, коли міняли Савченка там на тих диверсантів російських. У нас же ж немає війни. А тут кого ми будемо обмінювати? Що це обмін взагалі в юридичному сенсі? Ніякого юридичного сенсу. Є виключно політична воля обох сторін, політичне рішення. Якщо воно буде прийнято на рівні там пана Путіна, то, звичайно, моряків звільнять і повернуть Україні. При цьому ставити тут залежність від повернення Вишинського в Росію, я вважаю, недоречно. А ось поясніть, будь ласка, чому саме юридично це неможливо чи можливо? Тому що ось теж і говорять зараз про нібито такий обмін Вишинського на Сенцова. Ну, насправді, я ж говорю, у нас є Вишинський, якого намагаються поміняти на всіх і про все. Ну, про що ми говоримо? Сенцов відбуває наразі покарання в російській, відповідно, пенітенціарній системі. До цього часу, знову ж таки, рішення політичного прийнято не було. Тому що тут саме потрібне політичне рішення. Тому що юридичні ці механізми, вони є. Саме повернення Сенцова для звільнення в першу чергу українських моряків, тому що Сенцовим там можливе виключно відбування покарання в Україні. Не скасовані відповідні угоди з Російською Федерацією стосовно взаємної допомоги в кримінальних справах і що стосується відбування покарання громадян з країни.
Почули вас, Ростиславе. Дякую, що долучилися до спілкування. Адвокат Ростислав Кравець був з нами на зв'язку телефоном. Пане Володимире, а ось дійсно ця ідея обміну такого Сенцова на Вишинського. Чи, можливо, не варто зараз так, ну, грубо кажучи, чіпати цього Вишинського, бо намагаються його вже, ну, до всіх, даруйте так, присватати під час теми обговорення обмінів? Ну, давайте, що для нас головніше? Для нас головніше повернення українських громадян в Україну, а не проведення якихось політичних кампаній, а не там зачіпки, як ми кваліфікуємо, які юридичні підстави чи немає. Юридичні підстави є завжди. Тому що, наприклад, ті, щодо кого вже були вироки, так, там може застосовуватися дуже проста формула – це помилування президента. Угу. Конституції як України, так і Росії, там абсолютно однакові положення, надають право президентові помилувати навіть без звернення самого засудженого до президента. Як це, власне, було зроблено у випадку з Савченком. Тому що там навіть Савченко не зверталося про помилування. Це Конституція дає таку можливість. Так. Тобто, щодо тих, хто знаходиться у в'язницях, тобто, це може бути. Щодо тих, щодо кого відбувається суд. Це так само може бути. Так само може бути, скажімо, та формула, яка, напевно, була запропонована щодо наших моряків і щодо якої негативну ноту написав міністр закордонних справ Клімкін. Так. І це, очевидно, викликало таке обурення президента Зеленського, тому що де-факто була зірваний цей момент. Але я хочу тут наголосити дуже важливу річ. Якщо нам потрібно повернути українців в Україну, то нам потрібно розуміти, що це може бути лише обмін всіх на всіх. Щодо Вишинського, є заяви, в тому числі міжнародних правозахисних організацій, тому що Вишинський так само є один з політв'язнів в Україні, якого судять за слово. За те, що вони застосували свободу слова. Таких журналістів дуже багато. І Кацаба, і Муравицький, і Василець, і так далі, і так далі. Тому, от, власне, те, що позавчора було обумовлено на тристоронній контактній групі в Мінську, де було вже попередньо узгоджені там списки всіх на всіх, там, здається, 208 на 65. Тобто, оце той шлях реальний, яким ми можемо скоро повернути наших моряків в Україні. Будь-які інші речі, тобто знову там проведення якихось політичних кампаній, знову там звертання до маси інших там суддів і так далі, вони тільки відтягують момент повернення наших громадян в Україні. Зустрічав, до речі, родичів моряків. Мій колега, журналіст Олександр Ковальов, він зараз на прямому зв'язку зі студією. Олександре, вітаю. Отже, про що спілкувався з родичами, що розповідали і загалом з яким настроєм вони повернулися? Вітаю, студія. Що ж, буквально щойно провели потяг, на якому прибули до столиці родичі військовополонених моряків, судища, над якими відбулось нещодавно у Москві. Власне, усі родичі у прекрасному, гарному настрої, у піднесеному настрої. За їх словами, цього разу вдалося побачитися із військовополоненими хлопцями, декому вдалося навіть обійнятися з ними. Звісно, це дає їм надії на їх якнайскоріше звільнення. З полону, за словами рідних військовополонених, власне, хлопці наразі у задовільному фізичному стані. Наразі у камерах є можливість займатися саморозвитком. Хтось читає книги, хтось займається фізичними вправами. Хлопці не втрачають часу, розвиваються попри те становище, яке наразі виникло з ними. Ну, от зустріли, звісно, у піднесеному настрої. Усі рідні сподіваються на якнайскоріше звільнення хлопців із полону. От між собою родичі також наразі спілкуються, говорять, вже здружилися, є такою єдиною командою і чекають
щоразу цієї зустрічі, так само говорять і зблизились зі своїми рідними, які перебувають у полоні, попри відстань, ну і становище, яке наразі є навколо них. Наразі в мене все, студія. Олександре, дякую тобі. Нагадаю нашим глядачам, мій колега-журналіст Олександр Ковальов зустрічав родичів військовополонених моряків. Ми ж будемо рухатися далі. Новообраний Європарламент підтримав резолюцію України щодо політичних в'язнів Кремля. У документі засуджують дії країни-агресорки. За відповідне рішення проголосувало 458 депутатів. Зокрема, від Федерації вимагають безумовного і негайного виконання рішення Міжнародного трибуналу в Гамбурзі про звільнення 24 військовополонених моряків і повернення Україні трьох захоплених кораблів. Далі пряма мова. Закликаємо владу Росії безумовно звільнити без жодних затримок усіх незаконно і свавільно затриманих українських громадян, як у Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, і кримських татар, яких захопили 10 липня 2019 року на Красній площі, та 24 моряків українських суден. 17 липня Лефортівський суд Москви продовжив арешт на 3 місяці всім 24 військовополоненим. Засідання проводили за клопотанням прокурорів у закритому режимі. Трьох поранених моряків – Андрія Артеменка, Андрія Айдера, Василя Сороку – залишили під вартою до 26 жовтня. Всіх інших – до 24 жовтня. Як повідомив адвокат Микола Полозов, жодного клопотання захисту про залучення до розгляду рішення Міжнародного трибуналу ООН не задовольнили. Пане Володимире, тиск з боку Європи, Сполучених Штатів, як він зараз проявляється? Тому що ось вже і відповідні санкції, знову ж таки, готують у Сполучених Штатах. Тобто це вже практична площина, не просто так обурення, занепокоєння, заклики до звільнення, а вже конкретна фактично дія, точніше старт можливої конкретної дії. Наскільки ці дієві механізми будуть в процесі звільнення? Так, тут можна додати те, що ви говорили. Там Палата представників США проголосувала за встановлення санкцій до чільних російських політиків до тих пір, поки не будуть звільнені моряки. Поки що ці санкції не були введені, але плануються. Але питання в тому, що ми маємо вже 5 років, різноманітних санкцій. Так. Маємо 5 років різноманітних резолюцій, включаючи і Європарламент, і ПАРЄ, і Конгресу Сполучених Штатів, і багатьох інших. І ми побачили, що цей шлях, будемо говорити відверто, тупіковий. Тобто він не призводить до якихось рухів. Власне, продовження такої політики, що давайте... Успіх – це коли проголосували там за якусь резолюцію, ввели чергові санкції. Да, з одного боку, це успіх. Але треба розуміти, що все-таки він не приводить до якихось більш серйозних кроків. Можливо, він є стримуючим фактором? Я не думаю. Я думаю, що зараз ситуація, вона... бачите, ви повідомляли про те, що загинула одна людина сьогодні. Там, так само під час обстрілу Донецька загинула 51-річна жінка, і там зруйновані дитячі садки в Донецьку. Тобто, на жаль, все це триває. І я думаю, що треба розуміти, що треба інші якісь шляхи. От, наприклад, шлях конкретних переговорів, він може дати найближчим часом звільнення моряків ще до того, як ті санкції, можливо, вступлять в дію, який Конгрес. Тобто цим шляхом ми можемо рухатися вперед. Шлях чергової резолюції, чергових санкцій, він тільки, можливо, консервує ту ситуацію, яка зараз є. А нам, в принципі, консервації це не потрібно. Нам треба, щоб Донбас повернувся і щоб наші громадяни були звільнені. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яким чином зараз відбувається процес ось комунікації між Україною і Росією, насамперед на державному рівні, в питанні повернення наших військовополонених, не тільки моряків, адже залишається досить таки багато українців у російських тюрмах і відбуває вже по кілька років покарання. До цього ви так само згадували, що в грудні, 27 грудня 2017 року, останній був великий обмін. Після цього все, такий собі інформаційний повністю вакуум був в цій справі. Зараз є передумови для зрушення? Якщо говорити навіть про ту саму розмову і Зеленського з Путіним телефонну, і зустрічі
Москалькової і Денісової. Ну, те ніби на рівні тристоронньої контактної групи. В Мінську теж почалися хоча б на словах певні зрушення, цифри почули певні про можливі обміни. Будь ласка, пане Володимире. Так, я ж вам говорив про те, що зараз з'явився оптимізм, і я думаю, він з'явився у багатьох. І в тому числі в наших європейських партнерів. Це ми можемо оцінити із заяв, відповідно, там міністрів закордонних справ і президентів, і так далі. Власне, дійсно, ми бачили взагалі-то зустрічі Денісової і Москалькової ще раніше, так. Але за попередньої влади вони не увінчалися успіхом. І це не залежало, я думаю, від них особисто. Дійсно, у нас там знаходиться не тільки Сенцов, у нас ще раніше знаходиться і Карпюк, і Сущенко, і Гриб, і можна називати багато-багато інших прізвищ. І попередня влада, власне, вибрала шлях, давайте там будемо ставити ультиматуму, вимагати, щоб було там відповідно кваліфіковані люди, як полонені, а не як інші якісь терміни і так далі. Все це було для внутрішнього українського вжитку. Для того, щоб показати, що у нас президент патріот, і сконцентрувати навколо нього відповідно правий електорат. Але зараз з'явилася от власне надія, що це відбудеться інакше, що вже будуть якісь зрушення і розмови. Більше того, я певен, що про це говорять і наші західні партнери. От власне, ми побачили, що після такої необережної заяви Зеленського, свого часу він там сказав, що ніяких переговорів не буде. Наступний день приїхали міністр закордонних справ Німеччини і Франції, і після цього була оновлена, скажімо так, наша делегація в тристоронній контактній групі. Я думаю, що там є тиск із цього боку, тому що, власне, Європа побачила підстави для того, щоб зараз зробити вже якісь такі певні кроки. З іншого боку, от один політик, звичайно, в рамках виборчої кампанії повернув 4 наших полонених з ДНР. І це стало таким поштовхом для нашого президента, який так само є в виборчій кампанії, так само бачить, що йому треба піднімати так свої рейтинги. Тому, власне, і відбулися відповідні кроки. І дзвоник, і там заява, що давайте зустрінемося в колі там різноманітних президентів, давайте, ну, були розмови і по телефону. Тобто оцей от шлях, він набагато більш продуктивніший, ніж шлях того, що робили протягом останніх років. Тобто звільняєте негайно, там ви незаконно утримуєте і так далі, і так далі. А ось ви кілька разів наголосили, що певні ось ці зрушення, так, і звільнення відбулися в рамках ось цих передвиборчих перегонів, так, і зрозуміло, що, ну, можливо, не насамперед мали на меті якісь електоральні бали собі додати, але менше з тим. Чи не відбудеться так, що після виборів, коли будуть задоволені ось політичні якісь певні вже амбіції, я маю на увазі представництвом у Верховну Раду, ці процеси трішки, ну, якщо не загальмуються, то бодай призупиняться. Ну, бачите, все, що робиться перед виборами, звичайно, робиться в інтересах виборчої кампанії, серед усіх. Але це позитивний момент, що виборча кампанія підштовхнула до цього. І я думаю, що президент Зеленський, власне, побачив, що він мав 73% людей. Ці люди за що проголосували? В першу чергу за мир. І за те, щоб відбулися якісь кроки. І він зрозумів, що ці кроки треба робити. І коли навіть, і дай Боже, щоб кожен політик, там лідер певних партій під час виборчої кампанії повернули хоча б одного нашого полону. Це був би дуже великий плюс, який би принесла виборча кампанія нам. Але я думаю, що президент зрозумів, і після виборів це буде розуміти, що, власне, чого хоче більшість українців, яка, власне, за нього проголосувала і поклала певні надії. І якщо цих кроків не буде, то, я думаю, він побачив, що вже у нього рейтинг падав певною мірою, що йому і далі, оскільки ми очікуємо, можливо, і дуже швидкі місцеві вибори, і, можливо, дострокові перевибори вже новообраної Верховної Ради. Тобто президент повинен розуміти, що чого хочуть, власне, від нього українці. Не тільки перед виборами, а й після виборів.
Ви, пане Володимире, згадували ми про Сполучені Штати. Давайте нагадаємо ще раз нашим глядачам. Депутати Конгресу США внесли на розгляд Палати представників проєкти закону, який передбачає санкції проти Росії за захоплення українських моряків та суден. Співавтори ініціативи – депутати від Демократичної та Республіканської партії. І вони пропонують запровадити обмеження щодо російських можновладців, допоки не звільнять усіх 24 полонених та 3 захоплені кораблі. Втім, не повідомляють, які саме санкції і проти кого хочуть ввести. Ми ось говорили зараз про українські вибори, але варто пам'ятати про вибори в Сполучених Штатах, які будуть зовсім незабаром. Президент Трамп має амбіції і бажання на другий термін. Україна і українське питання теж поставатиме, напевно, досить часто і в американській політиці, як українській стороні зробити так, щоб наші проблеми все ж таки допомагали вирішувати Сполучені Штати ще. І продовжували. Я думаю, що всі ті процеси, які відбувалися між Україною і Сполученими Штатами останні роки, свідчать про те, що насправді то там володарів кабінетів в Білому домі досить мало цікавить, власне кажучи, питання України як такої. Хіба що вона в комплексі з іншими питаннями, наприклад, Іран зараз вийшов на перше місце, там Сирія, Туреччина і так далі, і так далі. Треба це розуміти. Україна, я думаю, значною мірою згадується і буде згадуватися, без сумніву, під час виборчої кампанії президентської в Америці, швидше в плані так званого Україна-гейту. Mm-hmm. Тобто, власне, свого часу представники попередньої влади спробували, так би мовити, зіграти на користь конкурентів Трампа, але Трамп отримав таку певну перемогу у себе в Сполучених Штатах, коли прокурор Мюллер не знайшов, скажімо так, зловживань, тому пішов в таку певну атаку. Тобто, треба розуміти, що зіграти з такими гравцями, як світовий жандарм Сполучені Штати, не вдасться. І що наші владоможці не будуть ніколи, скажімо, активними учасниками цієї гри. Вони не будуть суб'єктами, вони будуть об'єктами цієї гри. Треба це розуміти. І тому, розуміючи це, краще зрозуміти, яким способом все-таки добиватися якихось таких певних кроків. От коли Зеленський сказав, що давайте, запропонував Путіну, давайте зустрінемося в колі там плюс нормандський формат плюс Сполучені Штати та Британія. Велика Британія, він, напевно, сам, йому треба було якось зреагувати на телеміст, який хотів проводити один з телеканалів. Але, я думаю, він сам прекрасно розумів, що, наприклад, пані Тереза Мей не буде там брати участь, бо вона вже скоро перестане бути прем'єром. І у Британії там своїх проблем з Брексітом набагато більше, ніж цим займатися. І прекрасно розумів, що і Трамп не буде в цьому брати участь, і де-факто вже заявили представники Сполучених Штатів, що вони в такому форматі не будуть брати участь. Ну, це треба розуміти, що, на жаль, ми тут не суб'єкт, але використовувати якісь такі моменти, які будуть під час виборчої кампанії, я думаю, все-таки варто. І треба розуміти, що гратися там на користь одного чи іншого кандидата президента в Америці, ну, це, я думаю, значною мірою недоречно. Будь-який президент Америки буде думати саме про інтереси Сполучених Штатів, а не про інтереси України. Ну, можливо, ось попередні вибори і реакції наших політиків, особливо у Фейсбуці, стануть уроком для наступних. Бо досить дивно, коли писали ось пости, такі полотна, а потім видаляли. Ну, це було схоже, нібито, як підлітки. Спочатку написали, подумали, все, видалили. Що ж, будемо рухатися далі. У іншого українського політв'язня Володимира Балуха в російській колонії погіршився стан здоров'я, повідомила кримський правозахисній групі його донька Ольга Дінзе. За її словами, в українця нині болять нирки і збільшилися набряки. Втім, незалежного лікаря не пускають, також обмежили кількість передач нібито за порушення режиму. Тож, як зазначила Ольга Дінзе, тепер неможливо передати в'язню необхідні після голодування харчі. Нагадаю, напередодні про його огляд домовилися уповноважені України і Росії.
Згадували ми, що дійсно не лише одні моряки, але і ось і Балух, і Сенцов. Список можна продовжувати досить довго. Питання по їхньому звільненню. Тут зараз теж є ось таке вікно можливостей, нехай і з огляду на політичні процеси, але піднімати питання про них. Вчепилися саме за них у Москві, тримають, і таке враження, що надовго. Як ми можемо, українська сторона, повпливати на ці процеси? Я думаю, можна так само в перебігу тих самих переговорів. От пані Денісова і Москальцова говорили, що вони узгодили список 150. Зараз Безсмертний говорив про тристоронню контактну групу, там 208 на 65. Так. Я не знаю, там не оприлюднені всі ці прізвища, і я знаю, там є пропозиції включити тих чи інших людей. От один, наприклад, знаходиться, отримав 5 років зараз в колонії номер 80 Кривому Розі за виступ на мітингу. Зараз Amnesty International розглядає питання про оголошення його в'язним сумління, як оголошені, наприклад, Руслан Кацаба і Василь Муравицький. Тобто існують пропозиції, що давайте оцих людей включимо. Я сподіваюся, що і питання тих, хто знаходиться в Криму, і Балуха, і кримських татар, так само розглядали, принаймні, пані Денісова вносила ці пропозиції, я думаю, що на тристоронній контактній групі. І я думаю, що, власне, от в межах оцих от переговорів, я думаю, що і пану Путіну, і пану Зеленському, і нашим європейським партнерам буде важливо зараз показати серйозний прорив цьому. І тоді можна буде дійсно говорити про всіх на всіх. Пане Володимире, давайте ще одну думку послухаємо. Ольга Скрипник, керівниця Кримської правозахисної групи, з нами на зв'язку. Пані Ольго, вітаю вас. Доброго дня. Насамперед, дякую, що доєдналися до спілкування, знайшли час. На вашу думку, доля наших політв'язнів зараз чи зрушилася фактично з мертвої точки ось переговорний процес? І загалом, які перспективи щодо звільнення? Якщо говорити про останній час, то, в принципі, майже 2 роки у нас не було жодних якихось конкретних процесів щодо перемовин. Тому зараз, безумовно, у нас є надія на те, що буде обмін. Але у мене є побоювання про те, що саме кримські кримінальні кейси незаконні можуть бути не враховані Росії, бо є питання, про яке треба також говорити, що Путін вважає, що більшість з них, які є кримськими в'язнями, такі як Олег Сенцов, Олександр Кольченко, вони визнаються Росією незаконно, але громадянами Росії. І на підставі цього не один раз вже Путін відмовлявся від будь-яких не лише обмінів, а навіть перемовин по цим людям. Якщо говорити за кримських татар, ми пам'ятаємо і знаємо, скільки було затримані і пов'язаних з організацією Хізбут Тахрір. В Росії вона заборонена, вважається екстремістською, в нас діє все гаразд. Щодо кримських татар, яка зараз ситуація в них? Зараз, якщо говорити про саме ту справу, яку ви згадали, то щонайменше відомо, що 66 зараз людей, за нашими даними, вже утримуються незаконно, тобто або відбувають незаконне покарання, або знаходяться в СІЗО. І в цьому році майже вдвічі виросла ця цифра. Більш того, на мою думку, є загрозлива тенденція, що останній раз в червні були затримані родичі попередніх затриманих. Тобто ми бачимо, що Росія використовує, по суті, принцип заручників, перезарештовує родичів, щоб тиснути на попередніх затриманих, для того, щоб вони дали ці свідчення, які вони хочуть. Пані Ольго, дякую вам, що доєдналися до розмови. Я нагадаю нашим глядачам, Ольга Скрипник, керівниця Кримської правозахисної групи, була з нами на зв'язку. Пане Володимире, залишається у нас менше 2 хвилин для спілкування. Ну і фактично хотілося підбити підсумки нашої розмови щодо звільнення. Отже, з позитивного маємо певні зрушення, але ще роботи і роботи, як то кажуть. Зараз надважливо для українського президента, для нашого зовнішньополітичного відомства, так, яке фактично має бути ще і оновлюється, і сформовано. Які ключові першочергові завдання? Прошу, будь ласка. Ну, от, до речі, те, що говорила Ольга, дійсно відбувається, і це з обох боків. Це формування так званого обмінного фонду. Я не перепрошую за такі слова, але це говорили представники СБУ, вони практично так і говорили. От коли один з дуже важливих кроків, це коли відбудеться обмін всіх на всіх, перестати формувати обмінний фонд.
як з одного боку, так і з іншого. Це дуже важливо для того, щоб далі не продовжувати цю ситуацію. Щодо, звичайно, нашого закордонного відомства, це дуже важливий момент. Очевидно, що воно буде змінено після виборів, коли буде сформована нова коаліція і так далі, і так далі. Я думаю, що поки що говорити однозначно, які будуть подальші дипломатичні кроки, дуже важко, тому що ми бачимо протирічиві заяви із сторони команди президента. І його кандидат, по суті, це наступник Клімкіна, хоча може, звичайно, змінити багато чого. То от, власне, зміна нашої, скажімо так, дипломатичної політики з тупікової, мається на увазі, там, давайте санкції, давайте резолюції і так далі. 10 і так далі. Секунд у нас, щоб завершити. На власне, дипломатичну роботу перемовину, це от другий дуже важливий крок. Пане Володимире, дякую за участь в нашому етері, дякую, що знайшли час. Нашим глядачам хочу нагадати, що Володимир Чемерис, правозахисник, був гостем цієї етерної години. За лічені секунди новини на четвертому, не перемикайте.